У Франківську збирали кошти на лікування волонтерської сім'ї Морозів. Подружжя добровольців-госпітальєрів потребує грошей, аби побороти важкі недуги, онкологічні захворювання. Обоє перенесли операції. Зараз на них чекає етап складного і вартісного лікування. Франківське подружжя добровольців-госпітальєрів, яке допомагало на Сході рятувати поранених бійців на полі бою, тепер саме потребує допомоги. Кілька місяців тому, після повернення додому, під час медичного обстеження у Сергія виявили пухлину головного мозку. Не встигли оговтатися від шоку, як у Тетяни також діагностували онкологічне захворювання шкіри – меланому. Сергій пройшов перший курс хіміотерапії у Львові, Тетяна лікується у Дніпрі. Я пройшов перший курс хіміотерапії, променевої терапії, в принципі, таких важких наслідків, чого боялися, нема, так що взагалом самопочуття прекрасне. Дружина? А Тетяна, ну, лікується, зараз ми пройшли повторне обслідування і продовжили лікування ще на рік, і в неї там є свої нюанси. Після перерви я мушу організм відпочити 20 днів. І після того далі знову ще 5 курсів ще мене чекає. У рамках акції відбувся благодійний концерт місцевих виконавців, виставка світлин із зони бойових дій, виставка зброї та військової техніки, тренінги з психології та парамедицини, а також долучилися і надзвичайники. За це людям потрібно окремо подякувати, тому що якщо б не вони, то реально це було б важко зробити. Всі ті, що допомагали, повірте, робота пророблена колосальна. Аби допомогти, згуртувалися усі разом. До Франківська приїхав представник 72-ї окремої механізованої бригади Олександр. Каже, поки перебуває у лікарняній відпустці, не міг не допомогти побратимам. Ми зробили виставку військового спорядження, військової амуніції. Допомагати, розказувати дітям про зброю, що не можна чіпати, що можна чіпати. Проводимо тренажі, тренувальні такі маленькі. Під час заходу дружини бійців напекли солодощів, які продавали за символічну ціну. Усі кошти передали родині Мороз. Тут кексики є, різні тортики, і дівчата ще мають ще піднести, ще принесуть, так що їх буде більше. Символічно? Символічно, 10-15, ну, символічно, 20 гривень.